В России под Курском перевернулся автобус с украинцами. Погибли трое наших соотечественников. Еще шестеро пострадали. Трое из них сейчас госпитализированы. Информацию эту подтвердили в консульской службе Министерства иностранных дел Украины. Причины аварии сейчас устанавливают. Известно лишь, что в автобусе находились 9 украинцев. Они ехали из Днепра в Санкт-Петербург. ДТП произошло утром в Медвинском районе. По предварительной информации, водитель не справился с управлением. Причини та обставини цієї трагедії будуть встановлені за результатами слідства. Для встановлення та інформування родичів постраждалих у цій трагедії громадян України консул звернувся до Головного управління національної поліції у Дніпропетровській області. Що стосується перевезення тіл загиблих до України, то після проведення усіх процедурних дій, які вчиняються у такому випадку, тіла загиблих будуть доставлені до України.